Тому що завтра буде прекрасне свято. А крім того, хочу сказати ще і запросити, знову ж таки, ще більше глядачів долучитися як до самого матчу, так і до НАТО, тому що ідея була збирати кошти на реабілітацію. Цю ідею ми провели до сьогоднішнього дня, і завтра будемо цей результат тягнути до кінця. От, скільки буде, скільки зберемо, стільки і буде. Але я думаю, що крім того, що нам вистачить, завдяки вам вистачить цих коштів не тільки на реабілітацію наших військових, яких заплановано троє, а ще й задонатити, допомогти дитячій лікарні «Охматит», яка зазнала руйнувань не так давно. І хотілося б теж вкласти туди часточку, маленьку часточку нашої спільної роботи. Тому прошу всіх доєднатися, закликаю всіх доєднатися. Я думаю, всі, по-перше, посвяткують, а по-друге, долучаться до хорошої і правильної справи.